Поки зібрання повільно розходилося з капітулярної зали, Михаїл підступив до Вільяма. А тоді до них підійшов Убертин. Всі разом ми вийшли на двір і пішли на кружганок, щоб порозмовляти там в захистку від мряки, бо не було і знаку, що вона розсіється. А темрява робила її ще густішою. «Не думаю, що варто коментувати те, що сталося», – сказав Вільям. «Бернард нас переміг». «Не питайте мене, чи той дурень Дольчиньянін справді провинний у всіх цих лихочинствах. Наскільки я все розумію, то, звичайно, ні. Річ у тім, що ми не зрушили з місця. Йоанн хоче бачити тебе, Михаїле, в Авіньйоні самого. Ця зустріч не дала тобі гарантій, яких ми вимагали. Ба, навіть вона показала тобі, як там можуть перекрутити кожне твоє слово. А з цього випливає, мені здається, що ти не повинен туди їхати». Михаїл похитав головою. «Але я поїду. Я не хочу розколу. Ти, Вільяме, нині говорив чітко і ясно. І сказав, що хотів сказати. Але я прагну іншого. І добре усвідомлюю, що імперські богослови повернули постанови Перуджійської капітули в зовсім інший бік, ніж ми мали на увазі. Я прагну, щоб папа прийняв ідеали убогості францисканського чину. А папа повинен зрозуміти, що лише тоді, як чин наш прийме ідеал убогості, різні його єретичні відгалудження зможуть влитися назад у нього. Мене мало обходять народні сходини чи права поспільства, і я мушу запобігти тому, щоб орден не розчинився в безлічі течій, подібних до братчиків. Я поїду до Авіньйона. І якщо потреба, чиню акт підкорення Йоанові. Я поступлюсь всім, крім засади вбогості». Тут втрутився Убертин. «Ти знаєш, що ризикуєш життям?» «Нехай», – відповів Михаїл. «Це краще, ніж ризикувати душею». А він таки серйозно ризикував життям. А якщо Йоанн мав слушність, але у це я досі не вірю, то занапастили душу. Як усім відомо, через тиждень після подій, про які я оповідаю, Михаїл таки поїхав до папи. Він мірявся з ним силою упродовж 4 місяців, аж поки у квітні наступного року Йоанн не зібрав консисторію, на якій потрактував його як божевольця, нахабу, пертюха, тирана, прихильника єресі і змію, яку церква вигодувала на своїх власних грудях. І, власне кажучи, по-своєму Йоанн мав у цьому рацію, якщо дивитися з погляду його уявлень та інтересів. Бо за ті 4 місяці Михаїл заприятелював з приятелем мого вчителя, іншим Вільямом Окамським, і перейняв його погляди, а вони не вельми різнилися. А може, були ще навіть радикальнішими від ідей, які сповідували мій вчитель з Марсилієм, і які Вільям виразив був того ранку. Життя дисидентів в Авіньйоні опинилося під загрозою. І наприкінці травня Михаїл, Вільям Оккам, Бонаграція з Бергамо, Франциск з Асколі та Анрі з Тальгайму втекли. А люди папи переслідували їх в Ніцці, Тулоні, Марселі, аж до Екморт, де їх наздогнав кардинал П'єр де Араблей. Він марно намагався умовити їх повернутися і не зміг подолати їхнього опору, їхньої ненависті до понтифіка і їхнього страху. У червні вони прибули до Пізи, де їх пишно прийняли люди імператора. А в наступні місяці Михаїл публічно засудив Йоанна. Але було вже запізно. Зірка імператора заходила, Йоанн плів з Авіньйона інтриги, накидаючи міноритам нового генерального настоятеля, і врешті здобув перемогу. Михаїл вчинив би краще, якби вирішив не їхати до папи. Він міг би керувати опором міноритів на місці, не марнуючи стільки часу на свого ворога, адже це дуже ослабило його становище. Але, мабуть, так розпорядився всемогутній Бог. Я донині не знаю,
по чиєму боці була правда. А після стількох років полум'я пристрасті гасне. А з ним гасне і те, що ми мали за світло істини. Хіба хтось з нас може сказати, чия була правда? Гектора чи Ахілла, Агамемнона чи Пріама, коли вони боролись між собою за уроду жінки, яка зараз є попелом попелу. Та меланхолійні ці відступи надто віддалили мене від оповіді. Натомість мушу розповісти про кінець цієї сумної бесіди. Михаїл прийняв рішення, і не було способу переконати його, одначе виникла ще одна проблема. І Вільям прямо її висловив. Сам Убертин був тепер в небезпеці. Те, що сказав Бернард, ненависть, яку живив до нього папа, та й Михаїл все ще представляв силу, з якою слід було шукати порозуміння. А Убертин був сам по собі. Йоанн хоче бачити Михаїла при дворі, а Убертина у пеклі. Наскільки я знаю Бернарда, до завтра Убертина буде вбито, а туман приховає усі сліди. Для монастиря уже однаково. Одним злочином більше чи менше. А коли хтось спитає, хто його вбив, буде сказано, що його вбили дияволи, накликані Ремігієм з допомогою чорних котів. Або що у цих хмурах криється ще один недобитий дольчиніянин. Убертин занепокоївся. «Що ж мені робити?» – спитав він. «Піди поговори з настоятелем», – сказав Вільям. «Попрохай у нього осідланого коня, харчів, листа в якусь далеку обитель по той бік Альп. Скористайся з туману і темряви, і вирушай одразу». «Але хіба лучники більше не стережуть воліт?» «Обитель має інші виходи, і настоятель їх знає. Досить буде, якщо пахолок буде чекати тебе з конем на одну з нижніх закрутів, коли виберешся за межі мурів, тобі зостанеться тільки перейти через ліс. Мусиш поспішати, поки Бернард не очуняв від екстази своєї перемоги. Я ж маю зайнятися дечим іншим. У мене було тут два завдання. Одне з них провалилося. Тож нехай не провалиться принаймні друге. Я мушу прибрати до рук одну книгу і одного чоловіка. Якщо все піде добре, ти покинеш обитель ще до того, як я знову тебе буду шукати. А отже, прощавай». Він розкрив обійми. Зворушений Убертин міцно обняв його. «Прощай, Вільяме. Ти схиблений, зухвалий англієць, але в тебе золоте серце. Ми ще побачимось?» «Побачимось», запевнив його Вільям. «Якщо Бог захоче». Але Бог не захотів. Як я вже казав, через 2 роки Убертина було таємничим чином вбито. Суворим і сповненим пригод було життя цього войовничого і палкого старця. Може, він і не був святим, але сподіваюся, що Бог нагородив цю його тверду впевненість в своїй святості. Що старшим я стаю, що більше віддаюсь на волю Божу, то менше поціновую розум, який хоче знати, і волю, яка хоче діяти. Єдиним шляхом до спасіння визнаю віру, яка вміє терпеливо очікувати, не питаючи забагато. А Убертина, безперечно, ущерть виповнювала віра у кров і муки нашого розп'ятого Господа. Можливо, я і тоді думав про це, і старий містик це помітив, або ж здогадався, що я про це колись розмірковуватиму. Він лагідно усміхнувся, обняв мене, але без того запалу, з яким він бувало хапав мене в минулі дні. Він обняв мене радше так, як прадід обнімає правнука. І я відповів йому у тому ж дусі. Відтак він пішов разом з Михаїлом шукати настоятеля. «І що ж тепер?» – спитав я у Вільяма. «Тепер повернімось до наших злочинів». «Учителю», – мовив я, – «нині сталися важкі для християнського світу речі, і зазнала поразки ваша місія. А виглядає, що вас більше цікавить розв'язання цієї таємниці, ніж сутичка між папою і цісарем».
божевільні та діти завжди кажуть правду, Атсо. Може це тому, що хоч мій приятель Марсилій вправніший від мене, як цісарів радник, але як інквізитор вправніший я. Я навіть вправніший від Бернарда Гі, хай простить мені Бог. Бо метою Бернарда є не викрити винних, а спалити звинувачених. Моєму ж серцю любіша насолода, яку дасть мені те, що я розпутаю цей неабиякий заплутаний клубок. А може й тому, що, як філософ, я сумніваюсь, що у світі існує якийсь лад. І мене потішить, коли я знайду, якщо не лад, то бодай низку пов'язань, хоча б на деяких невеличких відтинках цього світу. Зрештою, є ще одна причина. Ця історія, схоже, торкається куди більших і важливіших речей, ніж бійка між Йоанном і Людовіком. Але ж це просто історія крадіжок і порахунків між не надто чеснотливими монахами. І з сумнівом вигукнув я. Навколо якоїсь забороненої книги, Атсо? Навколо забороненої книги, відповів Вільям. Ченці вже йшли на вечерю. Минула половина трапези, коли поряд з нами сів Михаїл Щезене і повідомив, що Убертин поїхав. Вільям полегшено зітхнув. По закінченні вечері ми ухилилися від зустрічі з настоятелем, який розмовляв з Бернардом, і знайшли Бенція, який привітався з нами кривою посмішкою, пробираючись до дверей. Вільям наздогнав його, і силоміць привів у закуток кухні. Бенцію спитав його Вільям, де книга? Яка книга? Бенцію, ні ти, ні я не дурень. Я говорю про книгу, яку ми нині шукали в Северина, і яку я не розпізнав. Зате розпізнав ти і вернувся потім по неї. Чому ви думаєте, що я її взяв? Я так думаю. І ти теж так думаєш. Де вона? Не можу сказати. Бенсію, якщо не скажеш, я розповім все настоятелю. Не можу цього сказати. Саме за наказом настоятеля, сказав Бенсі із чеснотливим виглядом. Після того, як ми бачилися з вами нині, сталося дещо, про що вам варто знати. Після смерті Беренгарія звільнилося місце помічника бібліотекаря. Нині пополудні Малахія запропонував мені зайняти це місце. Якраз півгодини тому настоятель дав свою згоду, і від завтрашнього ранку, сподіваюся, мене утаємничать у секрети бібліотеки. Я справді нині вранці забрав книгу, сховав її у себе в келії, у сіннику, навіть не зазирнувши до неї, бо знав, що за мною стежить Малахія. І тут Малахія зробив мені цю пропозицію. Тоді я вчинив те, що має вчинити помічник бібліотекаря, віддав йому книгу. Я не міг стриматися і запально отрутився. Бенціо, але ж учора і позавчора ви казали мені, що вас палить жадоба знань, що ви не хочете, аби бібліотека приховувала свої таємниці, що учений муж повинен знати. Бенці мовчки почервонів, але Вільям зупинив мене. Атсо, кілька годин тому Бенці перейшов на інший бік. Тепер таємниці, які його ваблять, у його опіці. І опікуючись ними, він матиме досить часу, щоб пізнати їх. «А інші?» – спитав я. Бенці говорив від імені усіх вчених мужів. Він говорив це до того, сказав Вільям. І потяг мене геть, залишивши Бенці в полоні збентеження. Бенці, сказав мені потім Вільям, став жертвою розкошелюбства. Яка різниця від розкошелюбства Беренгарія і Келлея? Як чимало інших учених мужів, він охоплений жагою знань. Він прагне знань заради них самих. Він не мав доступу до частини цих знань. Йому хотілося ними заволодіти. Тепер він ними заволодів. Малахія добре його знає. І тому вжив найкращий спосіб, щоб запопасти книгу і запечатати Бенцієві вуста.
Ти спитаєш, навіщо прагнути доступу до всього цього огрому знання, якщо погоджуєшся не давати цього доступу іншим, але саме тому я й говорив про розкошелюбство. Не була розкошелюбством спрага пізнання Роджера Бекона, бо він хотів використати знання, щоб зробити щасливішим Божий народ, а отже не прагнув знання заради нього самого. У Бенці це лише невтолима цікавість, гординя розуму, один із способів, яким монах перетворює і заспокоює жадання своєї плоті чи той внутрішній пал, який іншого міг би зробити ратником віри або ж єресі. Розкошелюбство буває не лише тілесне. Розкошелюбство властиве і Бернардові Гі, у якого воно набрало форми звироднілої жаги справедливості і ототожнюється із жагою влади. Нашому святому і уже не римському первосвященникові властива жага багатства. Келлерем замолоду теж керувало розкошелюбство, жадання справедливості, преображення, покаяння, смерті. А Бенсій жадає книжної мудрості. Як будь-яке розкошелюбство, як жага Онана, який виливав своє сім'я на землю, жагася безплідна, не має нічого спільного із любов'ю, навіть плотською. «Знаю», – мимоволі буркнув я. Вільяму дав, буцім не почув, але, наче ведучи далі свою мову, сказав: «Правдива любов прагне добра коханого». А може Бенці прагне добра для своїх книг, які тепер уже дійсно йому належать, бо вважає, що для них буде добром, якщо сховати їх подалі від хижих рук, спитав я. Добро книги у тому, щоб її читали. Книга складена з знаків, які говорять про інші знаки, а ті вже говорять про речі. Якщо її не читають, книга містить знаки, які не творять понять, а отже вона мертва. Ця бібліотека, може, і виникла, щоб оберігати книги, які в ній містяться, але тепер вона стала їм могилою. Тому вона зробилася розплідником всілякого неподобства. Келлер сказав, що він зрадив. Те ж саме стосується Бенці, він теж зрадив. Ох, який паскудний день, любий Атсо. Повний крові, розрухи. На нині мені досить. Ходімо на повечер'я, а тоді спати. Виходячи з кухні, ми зустріли Аймара. Він спитав, чи правду мовлять чутки, буцім Малахія запропонував Бенціїві місце свого помічника. Ми не могли цього не підтвердити. «Чого тільки не накоїв нині цей Малахія», – сказав Аймар із звичним своїм поблажливо-зневажливим усміхом. «Якби на світі була справедливість, ще нині чорти мали б порвати його до пекла». П'ятого дня повечер'я, де лунає проповідь про пришестя Антихриста, натомість Атсо відкриває для себе силу власних імен. Вечірню відправили без жодного ладу, ще під час допиту Келлера. Цікаві новіці поутікали з-під нагляду свого наставника, щоб крізь вікна і щілини стежити за тим, що діялося у капітулярній залі. Тепер усій братії належало помолитись за упокій душі Северина. Всі гадали, що настоятель буде говорити проповідь, всім було цікаво, що ж він скаже. Натомість, після належної за обрядом гомілії святого Григорія, респонсорію і трьох приписаних на той день псалмів, настоятель вийшов на амвон, але сказав лише, що нині він мовчатиме. «Надто багато нещасть затьмарило життя обителі», – сказав він, «щоб спільний для них всіх отець міг промовляти тоном докору і напоумлення. Треба, щоб усі без винятку вчинили суворий іспит сумління. Але оскільки хтось таки мусить сказати слово, він пропонує, щоб напучення вийшло з уст того, хто, бувши найстаршим з усіх,
і уже близьким до смерті. Найменше дав себе вплутати в морські пристрасті, які спричинили стільки лих. За правом старшинства слово мав взяти Алінарт із Груттеферати. Але всі знають, що шанегідний їх побратим надто кволий на тілі. Одразу після Алінарда, за порядком, що його встановлює невблаганний час, ішов Хорхе. Йому абат і надав тепер слово. Ми почули гомін незадоволення з того боку, де сиділи зазвичай Аймар та інші італійці. Я підозрював, що абат доручив проповідувати Хорхе, навіть не питаючи Алінарда. Мій вчитель півголосом зауважив, що настоятель вчинив мудро, вирішивши нічого не говорити. Адже, що б він не сказав, все було б винесене на суд Бернарда та інших присутніх авіньйонців. Натомість старий Хорхе, напевне, обмежиться до своїх звичних містичних пророцтв, яким авіньйонці не нададуть великої ваги. Але я іншої думки, додав Вільям, бо не думаю, що Хорхе погодився говорити. А може, навіть сам просив слова, без якоїсь конкретної мети? Хорхе із чиєю допомогою піднявся на обмон. На його обличчя впало світло тринішка, який єдиний освітлював наву. Відблиски полум'я увиразнювали темряву, яка оповивала його очі, схожі на дві чорні дірки. «Браття мої любі», – почав він, – «і ви всі, гості наші дорогі, якщо захочете вислухати всього убогого старця, чотири смерті, які затьмарили життя нашої обителі, не кажучи вже про гріхи, давні і недавні, скоєні найнікчемнішими серед живих, не можна, як ви знаєте, приписувати законам природи, яка неублаганними своїми ритмами керує нашими земними днями від колиски аж до могили. Усі ви, можливо, гадаєте, що хоч сумна ця історія сповнила вас болем та не заторкнула вашої душі, бо всі ви, крім одного, невинні. А коли цього одного буде покарано, ви, звісно, будете оплакувати кончину загиблих, але не муситимете очищатися від жодного звинувачення перед Божим судом. Ви так думаєте? Божевільні, заволав він грізним голосом, божевільні і зухвалі, убійник нестиме перед Богом тягар своїх провин, та лише тому, що він погодився бути посередником Божих постанов. Як треба було, щоб хтось зрадив Ісуса, аби сповнилася тайна відкуплення, і все ж Господь прокляв і покрив безчестям того, хто його зрадив, так і в ці дні хтось згрішив, несучи смерть і загладу, але я кажу вам, що цю загладу, якщо не повелів, то принаймні допустив Бог задля приниження нашої гордині. Він замовк, звернув порожній погляд на похмуре зібрання, немов очима хотів уловити його почуття, а насправді лиш вухом вбирав його опечалену мовчанку. У цій громаді, вів далі він, віддавна загніздився змій гордині, але якої гордині? Може, гордині могутності? У монастирі, відрізаному від світу? Звісно, ні. Пишання багатствами? Браття мої, ще до того, як світ сповнився відлунням довгих суперечок про убогість володіння, ще з часів нашого засновника, ми, навіть коли мали все, не володіли нічим. Нашим єдиним правдивим багатством було правило, молитва і праця. Але до нашої праці, праці нашого ордену, а зокрема праці цього монастиря, належить, а навіть є її основою, вченість і збереження знання. Я кажу збереження, а не пошуки,
бо знанням, які мають божественну природу, з самого початку властива повнота і визначеність, бо досконалим є слово, яке виражає себе для себе самого. Я кажу збереження, а не пошуки, бо знанням, які мають людську природу, була властива визначеність і повнота упродовж віків, від проповідей пророків до тлумачень отців церкви. У царині знань нема поступу, нема зміни епох, а щонайбільше безперервне, взнесле переповідання. Людська історія невпинним рухом іде вперед, від часів сотворення, через відкуплення, до повернення переможного Христа, який явиться увінчений німбом судити живих і мертвих. Та божественному і людському знанню чужий цей шлях. Незрушне, як непереможна фортеця, воно дає нам змогу іти цим шляхом і передбачати його, коли ми смиренно і уважно прислухаємося до його голосу. Але шлях цей його самого не торкається. «Я той, хто є», – сказав Бог гебреям. «Я путь, істина і життя», – сказав наш Господь. Тож знання не є нічим іншим, як тільки повним зачудованням, коментарем до цих двох істин. Все, що було сказано понад це, виголосили пророки, євангелісти, отці, вчителі для того, щоб краще вияснити ці два вислови. А іноді доречний коментар надходив і від поган, які їх не знали. І їхні слова теж увібрало християнське передання. Але поза тим більш нема що сказати. Над цим треба знову і знову розважати. Це треба коментувати і берегти. Це і ніщо інше було і тепер мало б бути завданням цієї нашої обителі з її чудовою бібліотекою. Кажуть, один східний халіф якось підпалив бібліотеку знаменитого, славного і пишного міста. А поки ті тисячі томів горіли, сказав, що вони можуть і мають щезнути. Адже вони або повторюють те, що вже сказано в Корані, а отже не потрібні, або суперечать цій священній книзі невірних, а отже шкідливі. Учителі церкви, а з ними й ми, так не міркували. Все те, що є коментарем і поясненням до Святого Письма, має бути збережене, бо помножує славу Божественного Писання. А все те, що йому суперечить, не слід знищувати, бо лише якщо його буде збережено, його зможуть спростувати ті, хто має для цього вміння і повноваження, у той спосіб і в той час, коли захоче Господь. Ось у чому віковічне завдання нашого чину і повинність нашої обителі нині. Ми пишаємось істиною, яку проголошуємо, смиренно і обачно охороняємо слова супротивні істині, не даючи їм закаляти себе. Тож, що то за гріх гордині, браття мої, який спокушає ученого монаха? Гріх сей в тім, що дехто розуміє свою працю не як збереження, а як пошук якихось відомостей, яких ще не було уприступнено людям. Немов остання з них не пролунала вже в словах останнього ангела, що промовляє в останній книзі Писання. Свідкую кожному, хто чули слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Отож бо, чи не здається вам, нещасливі браття мої, що за словами сими криється не що інше, як те, що недавно сталося в цих хмурах? А за тим, що недавно сталося в цих хмурах, криється не що інше, як сама історія доби, у яку ми живемо. Доби, яка щосили шукає
словом і ділом в містах і замках, у величевих університетах і кафедральних церквах нових дописок до слів істини, перекручуючи смисл цієї істини, яка вже й так багата всіма можливими схоліями і потребує лише відважного захисту, а не глупого помноження. Це і є та гординя, яка загніздилася і досі гніздиться у сих хмурах. І я кажу тим, хто щосили намагався і намагається розбити печаті на книгах, до яких їх не допущено, що саме цю гординю захотів Господь покарати і каратиме далі, якщо вони не відкинуться цього і не покоряться. Бо через нашу кволість Господу неважко знов і знов знаходити знаряддя для своєї відплати. «Ти чув, Ацо?» – шепнув мені Вільям. «Старий знає більше, ніж каже. Причетний він до цієї історії чи ні, але знає і усвідомлює, що обитель не віднайде миру, поки цікаві монахи не перестануть струмляти носа в бібліотеку». Після довгої паузи Хорхе заговорив знову. «Але хто, врешті-решт, є самим символом цієї гордині? Чиїми виразниками і посланцями, спільниками і оборонцями є всі, кого вона охопила? Хто насправді ділав і, можливо, ще далі ділає у сих мурах, щоб остерегти, що час уже близько? Щоб потішити нас, бо якщо час близько, то страждання, звісно, стануть нестерпними, але не безконечними в часі, поза як великий цикл цієї вселенної ось-ось завершиться. О, ви чудово все зрозуміли і боїтеся назвати його на ім'я, бо це і ваше ім'я, і ви його боїтесь. Але хоч ви його боїтесь, та не боятимусь я, і скажу ім'я це вголос, щоб нутро ваше судомилося від страху, а зуби ваші заклацали, щоб аж відкусили вам язик. І щоб лід, який заморозить вашу кров, заслав темною пеленою вам очі. То є звір нечистий. То є Антихрист. Знов запала довжелезна пауза, присутні завмерли. Єдиною живою річчю в цілій церкві було полум'я тринішка, але навіть тіні, які воно відкидало, здавалося заклякли. Єдиним ледь чутним звуком було важке дихання Хорхе, який витирав собі під щола. Тоді Хорхе заговорив знову. «Може, ви хочете сказати, ні, він ще тільки гряде, де знаки його пришестя? Нерозумний той, хто це каже. Бо вони, ці зловісні катастрофи, перед нашими очима день в день, цим великим амфітеатрі світу і у зменшенім образі нашої обителі. Сказано ж було, що коли наблизиться пора, підніметься на заході цар-чужинець, пан страхітливої сваволі, безбожник, людовбивця, лжець, спраглий з золота, управний в хитрощах, лиходій, ворог віруючих, їх переслідник. І в часи його нехтуватимуть сріблом, в ціні маючи лише золото. Я добре знаю. Слухаючи мене, ви квапитесь все обрахувати, щоб дізнатись, чи той, про кого я говорю, схожий на папу, чи на імператора, а чи на короля Франції, або ж на кого іншого, за вашим розумінням, щоб мати змогу сказати, він є мій недруг, а я стою по боці добра. Та я не такий простодушний, щоб вказати на когось окремо. Антихрист, бо, прийшовши, приходить у всіх і для всіх. І кожен є його часткою. Він гряде у зграях розбійників, що грабуватимуть міста і села. Гряде у непередбачених знаменнях на небі, де раптом з'являться райдуги, роги, вогні. А тим часом чутиметься завивання голосів, і море закипить. Сказано,
що люди й звірі породять драконів. Але не озирайтесь навколо за тими звірами з мініатюр, які так тішать вас на пергаментах. Бо насправді це значить, що в серцях зродяться ненависть і незгода. Сказано, що недавно одружені невісти породять немовлят, які одразу матимуть досконалий дар мови і принесуть вість про те, що часи дозріли, і попросять, щоб їх умертвили. Та не обшукуйте села в долині, бо привчених сих немовлят вже вбито в сих мурах. І як ті немовлята з пророцтва, мали вони вигляд старців посивілих. І як у пророцтві були вони чотириногими, були привидами, зародками, які мали пророкувати у череві матері, голосячи чарівні закляття. Все це було написане, знаєте? Написано було, що великі настануть заворушення в станах, в народах і в церквах, що з'являться недобрі пастирі, лиходійні, погордливі, жадібні, справі на солод, ревнителі наживи, пустодзвони, гордовиті самохвальці, зажери нахабні, захряслі у розкошелюбстві, пошукачі марної слави, вороги благої вісті, готові зректися тісних воріт і зневажати правдиве слово, і ненавидітимуть вони всяку стежку побожності, не покаються у гріхах своїх. Тому ширитиметься серед народів невір'я, ненависть до брата, лиходійство, жорстокість, заздрість, байдужість, злодійство, пияцтво, нездержливість, хіть, спрага тілесних розкошів, розпуста і всі інші пороки. Щезнуть печаль, смирення, любов до миру, убогість, співчуття, дар плачу. Що? Хіба не упізнаєте себе? Всі ви тут присутні, ченці обителі і владоможці, що прийшли здалека. Настала пауза. Почувся якийсь шурхіт. То кардинал Бертранд вовтузився на своєму сідалищі. По суті, подумав я, Хорхе поводить себе як вправний проповідник. Картає своїх побратимів, але не шкодує і гостей. Я б не знаю, що віддав, аби лиш знати, що діється в цю мить в голові у Бернарда та й авіньйонських вельмож. І саме тоді, а то і є тепер, загримів Хорхе, здійснить свою блюзнірчу парузію Антихрист, який хоче мавпувати нашого Господа. І в ті часи, а то наші часи, повалено буде всі царства. Настане голодомор і вбогість. Не врожай. Страхітливо суворі зими. І діти у ту добу, а то наша доба, не матимуть нікого, хто покерував би їхніми дібрами і зберіг в їхніх коморах поживу. І з них знущатимуться на торжищі купівлі й продажу. Тож блаженні ті, хто уже не житиме, або хто, будучи при житті, зуміє вижити. Гряде тоді син загибелі, ворог, що славить сам себе і пишається, виставляючи на показ всілякі чесноти, щоб одурити цілу землю і здобути верх над праведними. Сирія упаде і оплакуватиме своїх дітей. Кілікія піднесе голову, аж поки не явиться той, кого покликано судити її. Дочка Вавилонська встане з трону своєї пишноти, щоб випити чашу гіркоти. Кападокія, Лікія, Лікаонія зігнуться, бо цілі юрми ще пропадуть в зіпсутті своїх лиходійств. Звідусіль насунуть табори варварів і бойові колісниці, щоб зайняти всі землі.
У Вірменії, в Понті, Бітинії. Юнацтво загине від меча. Дівчатка потраплять в неволю. Сини й доньки чинитимуть кровозмішання. Пісидія, яка пишається своєю славою, впаде ниць. Меч пройде Фінікею. Юдея одягнеться в жалобу, приготується до дня загибелі через своє беззаконня. Тоді з усіх кутків вийде омерзіння і нещастя. Антихрист завоює Захід, зруйнує всі шляхи. У руках держатиме меч і огонь жирущий і палитиме все люттю нестримного полум'я. Силою його буде блюзнірство, лжа буде його рукою, правицею буде руїна, лівиця нестиме темряву. Ось за якими прикметами його можна впізнати. Голова його буде, мов, огонь жирущий, праве око запливе кров'ю, ліве око зелене, наче в кота. І матиме воно дві зіниці, і повіки його будуть білі, нижня губа виступатиме, і кволий він буде в стегнах, чималими будуть його стопи, а великий палець пласким і довгим. Схоже на його власний портрет, притьмом посміхнувся Вільям. То були дуже непоштиві слова, але я був йому вдячний за них, бо волосся вже ставало дибки мені на голові. Я ледь стримав сміх, надувши щоки, випустивши повітря крізь стиснені вуста. Цей звук виразно пролунав у тиші, що запала після останніх слів старця. Але, на щастя, всі подумали, що то хтось кашлянув, заплакав чи здригнувся, і мали для цього всі підстави. «У ту хвилину, – заговорив знову Хорхе, – все западе у сваволю. Діти піднімуть руку на батьків. Дружина снуватиме змову проти чоловіка. Чоловік подасть у суд на дружину. Господарі ставитимуться жорстоко до слуг, а слуги не корітимуться господарям. Не буде більше пошани до старших. Підлітки зажадають влади. Праця здаватиметься всім марним зусиллям. Всюди оспівуватимуть вседозволеність, порок, розгнуздану свободу звичаю. Відтак великою хвилою насунуть зґвалтування, блуд, кривосвідчення, гріхи проти природи. Ширитимуться недуги, ворожба й чари. В небі з'являться летючі тіла. Серед добрих християн вигулькнуть лжепророки, лжеапостоли, розбещувачі, шахраї, відьмаки, гвалтівники, скупії, кривосвідки, фальшивники. Пастирі стануть вовками, священники брехатимуть, ченці забажають речей всього світу. Убогі не прийдуть на поміч своїм зверхникам, можновладці не матимуть співчуття, праведники свідкуватимуть про неправду. Землетруси колотитимуть всіма містами. Поусюди розійдеться чумна пошесть. Буревії рватимуть землю, поля будуть заражені, море виділятиме чорнувату слизь. Нові небачені дива діятимуться на місяці. Зірки покинуть свій звичний шлях, інші зірки незнані, борознитимуть небо. Будуть сніговиці влітку, і задушлива спека узимку. І настануть часи кінця і кінець часів. Першого дня, в часі третім, здійметься на небесному склепінні голос превеликий і могутній, пурпурова хмара насуне з півночі. Громи й блискавиці прийдуть за нею, кривавий дощ впаде на землю. Другого дня землю буде викоренено з її місця, дим од вогню великого проникне через небесну браму. Третього дня
земні безодні застуганіють з чотирьох боків космосу. Шатро небесного склепіння отвориться, і повітря сповниться стовпами диму і пануватиме запах сірки аж до часу десятого. Четвертого дня самого рання безодні розтопиться з гуком і впадуть кам'яниці. П'ятого дня в часі шостім розпадуться сили світла і трісне сонячне кружало. Западе темрява в світі аж до вечора, і зірки та місяць відкинуться своїх повинностей. Дня шостого, в часі четвертім, небесне склепіння трісне зі сходу на захід. Ангели дивитимуться на землю крізь тріщину в небі, а всі ті, що на землі, бачитимуть ангелів, які споглядають їх з небес. Тоді всі люди сховаються в горах, щоб утекти від позирку праведних ангелів. І сьомого дня гряде Христос у світлі Отця свого. І буде тоді суд праведних, їх восходжень у вічне блаженство тіл і душ. Та не про се вам розважати нині увечері, браття мої гордовиті. Грішникам не уздріти світанку восьмого дня, коли посеред неба залунає голос ніжний і солодкий, що прийшов зі сходу, і явиться той ангел, який владу має над всіма іншими святими ангелами. І всі ангели наступатимуть разом з ним, сидячи на колісницях хмар, радісно і стрімко линучи у повітрі, щоб визволити вибраних, які увірували, і всі разом ликуватимуть, бо знищення цього світу сповнилось. Та не нам ликувати гордовито нині ввечері. Ми натомість розважатимемо про слова, що їх Господь проголосить, щоб прогнати від себе того, хто не заслужив спасіння. Ідіть од мене, прокляті, у вогонь вічний, приготовлений дияволом і ангелами його. Ви самі цього заслужили. Тож тепер тіштеся. Пріч од мене. Западітесь в темряву кромішню і в огонь невгасний. Я дав вам подобу, а ви пішли за іншим. Ви зробили слугами іншого владаря, тож ідіть і замешкайте у пітьмі разом з ним, змієм невсипущим, посеред скреготу зубовного. Я дав вам вуха, щоб ви прислухались до писань, а ви слухали слова язичників. Я створив вам уста, щоб ви славили Бога, а ви вживали їх для облуд поетів і побрехеньок фіглярів. Я дарував вам очі, щоб ви бачили світло моїх приписів, а ви вживали їх, щоб вдивлятись у темряву. Я суддя милосердний, але справедливий, кожному воздасться за заслугами. Я б хотів бути милосердним до вас, та не знаходжу оливи у ваших посудинах. Я б хотів зм'якшити своє серце, та світичі ваші надто чадять. Ідіть од мене. Так, мовить Господь, а вони, а може й ми, западемось у вічну муку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, в один голос відповіли всі. Без жодного згуку монахи вервечкою посунули до своїх опочивалень. Не бажаючи розмовляти, розійшлися мінорити і люди-папи, спраглі усамітнення і відпочинку. Серце моє сповнилось важкістю. «Спати, Атсо», – сказав мені Вільям, піднімаючись по сходах притулку для прочан. «Нинішній вечір не найкращий час для блукань. Бернардові Гі може спасти на думку прискорити кінець світу, починаючи з наших тіл. Завтра нам треба бути на полуношниці, бо відразу після неї Михаїл та інші мінорити від'їздять. Бернард
зі своїми в'язнями також від'їздить?» – спитав я ледь чутно. Ясна річ, йому більше нічого тут робити. Він, либонь, хоче прибути до Авіньйона раніше від Михаїла, але так, щоб його прибуття збілося з процесом над Келлером, Міноритом, єретиком і вбивцею. Огнисько, на якому спалять Келлера, умилостивлювальною похідною освітить першу зустріч Михаїла з папою. А що станеться з Сальватором і дівчиною? Сальватор поїде з Келлером, бо має свідчити на його процесі. Можливо, що взамін за цю послугу Бернард подарує йому життя, може, дасть йому втекти, тоді звелить вбити. А може, і справді дасть йому щезнути, бо такі, як Сальватор, не цікавлять таких, як Бернард. Хто знає, може він скінчить життя головорізом в якійсь діброві в Лангедоку. А дівчина? Я казав тобі, вона пожива для вогню. Але її спалять раніше, по дорозі, як науку якомусь катарському селищу уздовж берега. Я чув, що Бернард має зустрітись зі своїм колегою Жаком Фурніє. Запам'ятай це ім'я. Тепер він палить альбігойців і цілиться куди вище. І добряча відьма, яку буде послано на стос, збільшити престиж і славу обох. «Невже не можна щось зробити для їх порятунку?» – закричав я. «Невже абат не може зупинитися?» «За кого?» «За Келлера? Злочинця, який зізнався? За такого бідолаху, як Сальватор? Чи ти маєш на увазі дівчину?» «А якщо і так?» – насмілився я. «По суті, з них трьох вона єдина, справді невинна. Ви ж знаєте, що ніяка вона не відьма. Думаєш, настоятель після всього, що сталося, захоче поставити під загрозу ту дещицю престижу, яка у нього ще залишилася, заради якоїсь відьми? Але ж він погодився допомогти втекти Убертинові. Убертин був одним з його ченців, і його ні у чому не звинувачували. Зрештою, дурниці говориш, бо Убертин був важливою особою. Удару йому Бернард міг завдати тільки в спину. Значить, Келлер казав правду? Посполиті завжди платять за усіх, навіть за тих, хто промовляє на їх користь, навіть за таких, як Убертин і Михаїл, які своїми словами покаяння штовхнули їх до заколоту. Я був в розпачі і якось геть забув про те, що дівчина не була братчиком, натхненним Убертиновою містикою, але вона була селянкою і життям платила за речі, які її не стосувалися. «Так воно і є», – сумно відповів мені Вільям. «А якщо тебе потішить якийсь промінь справедливості, скажу тобі, що одного дня ці два великі пси, папа і цісар, помиряться і пройдуть по тілах менших собак, які учепилися один в одного зубами, служачи їм. І з Михаїлом та Убертином учинять те, що нині чинять з твоєю дівчиною. Тепер я знаю, що Вільям пророкував, а точніше розумував на основі засад природної філософії. Але в ту мить його пророцтво разом з силогізмами не дали мені ніякої розради. Єдиною певною річчю було те, що дівчину спалять. Я теж почував себе провинним. Немов на огнищі вона мала спокутувати і той гріх, який я вчинив разом з нею. Я безсоромно вибухнув риданням і втік до себе в келію, де цілу ніч кусав сінник і без силу завивав. І не міг навіть, як це я разом з моїми мельцькими товаришами читав у лицарських романах, голосити, узиваючи ім'я коханої. Бо єдине земне кохання мого життя так і не відкрило мені ні тоді, ні потім своє ім'я. День шостий. Шостого дня полуношниця, де вельможі сидять, а Малахія валиться на землю.
ми спустились на полуношницю. Ця остання частина ночі, перша призвістка наближення нового дня, ще потопала в тумані. Коли я перетинав дворик, вогкість пробрала мене аж до кісток, змучених неспокійним сном. Хоч у церкві було холодно, я полегшено зітхнув, клякаючи під цим склепінням, яке захищало мене від стихій, потішений теплом інших тіл і молитвою. Псалмоспіви лише тільки почалися, коли Вільям вказав мені на порожнє місце у ряду сідалищ перед нами, між Хорхе та Пацифіком Стіволі. То було місце Малахії, який завжди сидів поруч зі сліпцем. Не ми єдині помітили його відсутність. З одного боку, я спіймав стурбований погляд абата, який, звісно, добре знав, що ця відсутність може привіщати похмурі новини. З другого боку, я помітив, що незвичний неспокій охопив і старого Хорхе. Його обличчя, якому погаслі білі очі зазвичай надавали непроникності, було на три чверті занурене в затінок. Але руки його були нервові і неспокійні. Він щоразу мацав сусіднє місце, немов перевіряючи, чи там хтось сидить. Він раз у раз через однакові проміжки часу робив цей жест, немов сподівався, що відсутній з хвилини на хвилину з'явиться, але боявся, що той не з'явиться ніколи. «Де ж може бути бібліотекар?» – шепнув я Вільямові. «Малахія», – відповів Вільям, – «єдиний, хто мав у руках книгу. Якщо то не він провинний в злочинах, йому може бути не втямки, яку небезпеку вона криє в собі». Більше нічого було сказати. Треба було тільки чекати, і всі чекали. Чекали й ми. Чекав абат, далі удивляючись у порожнє крісло. Чекав Хорхе, безпрестанно обмацуючи руками темряву. Коли богослужіння закінчилося, абат нагадав ченцям і новіціям, що належить приготуватися до великої різдвяної служби Божої, а тому, як це було у звичаї, час перед хвалитнами буде призначено на випробу суголосся цілої спільноти у виконанні співів, передбачених на ту оказію. І справді, когорта ся мужів побожних співала, мов, одне тіло і один голос. І вже багато-багато років визнавала у співі своє єдинодушшя. Настоятель затяг Седерунд. Вельможі сиділи, на мене змовлялися, лихі гонили мене. Подай мені допомогу, Господи мій Боже, спаси мене через Твоє велике милосердя. Я замислився, чи не тому абат обрав для співу саме цей градуал цієї ночі, коли на богослужінні були ще присутні посланці вельмож, аби нагадати, що довгі століття наш чин не вагався опиратися гонінням владоможців завдяки своїм особливим стосункам з Господом, Богом сил. Початок градуалу справді глибоко вражав своєю потугою. На першому складі «Се» вступив повільний і урочистий хор десятків і десятків голосів. Низький згук яких заповнив нави, витаючи над нашими головами. Але здавалося, наче він виринає з надр землі. Він не змовкав, коли поверх цієї глибокої, безперервної лінії інші голоси почали снувати цілу низку вокалізм та мелізм, а розлягався далі, із телуричної безодні. Не вщухав цілий той час, який потрібен читцеві, щоб розміреним повільним голосом повторити 12 разів «Аве Марія». Немов відкинувши всяку боязкість, у повній довірі, яку ця невтомна силаба, алегорія вічного тривання вселяла в молільників, інші голоси, найбільші голоси новіціїв, зводили на цім твердім кам'янім фундаменті шпилі, колони, зубці загострених невм, що танули у повітрі.